Добрий день, саме медовий хлопчик. Дякую вам, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, поставимо ми зараз, позаповнюємо. Головне, щоб ми поставимо, щоб ПВО захищав вниз. Суперник не сильний. Суперника ніколи не можна недооцінювати, дорогуші. Ніколи. Спешка. Так, тут він нічого не пише. Шар. Хоговіят, фух. Він хоче хогів? Нічого собі. Так, а ну подивимося, що у нас є там. Хабіб. Так, що у нас там? Грає дракони, вирізати на штучки. Так, а ну ми зараз дивимося, що в мене з арбалетами. Так. А ну зараз. Так. А от на рахунок чистильщики він абсолютно, абсолютно правий. Абсолютно правий. У мене чистильщики стоять якось дико. Мені треба поміняти їх. А ну дивимося, що в мене тут рідна деревня. Копірувати. Окей. Копірувати. Окей. Копірувати. Окей. Копірувати. Окей. Окей. Так, а ну зараз подивимося, що в мене тут вийшло. Ага. Земля, воздух. Земля, воздух. І чистильщики стоять в різні сторони. Правда, їх би варто було би поставити, може. Ну да ладно, нехай вже так буде, як є. Так, а ну дивимося, що у нас тут яд. Так, спешка. Тряску хтось хотів. Тряска. Я там хтось хоче. Ну що, я піду зараз в бій, бо мені корпить піти в бій. Так, это хорошо. Давай щось купимо. Ресурси. Берем.
Да, щось я не подумав, хто поставив. Ясно. Продув. Ну, понятно. Щось мені. А як це таке може бути? Нічого собі. Так, що у нас там? Є. Бой. Зараз ми тут підемо теж бій. Ні, тут заскладно є. Я хочу, щоб ще були бонуси мені. Мало еліка. Мені треба, щоб золота було побільше. Так, то беремо. То навіть я не думаю, беремо. Будемо нападати звідси. Супер. Це мені понравилось. Хороший бій. Так, і ставимо ми на прокачку драконів. Спешку, спешку, спешку. Так. Хтось там вже хотів. А спешка готова.
Зараз подивимося, що у нас тут є. Ясно. Так, він хоче яд. Яд я йому дам, а вольки я йому... Що він хоче вольку? Поставимо. Ладно, не піду в бій. Тряска, що там ще? Спешка, він хоче тряску, да? Thank you.
Так, ну що, дивимося далі. Так, а ну подивимося, що у нас тут. Ну, хоче голема. Ну, штук довго. Що мені до голема дати? Я йому шарик дам. Так, і робимо ми драго. Драго ми зробимо для того, для КВ. Тут нічого нема поки що. Так, я не поняв, а кому тряску? Так, ресурси. Реси ми купили. Це війська. Не поняв. Нічого нема? Защита. Ну що, ще раз зіграємо, мусимо виграти. Ай-яй-яй! Здало. Навіть зірки не буде. Ну що за ёлки-палки, не фарт. Ладно. Ну що ж, з вами був медовий хлопчик. Дякую, що ви дивилися моє відео. Заходьте до мене частіше. Пишіть гарні коментарі і ставте лайки. Ну,